Кирил Дович, інтерн'єрна служба повідомила, що ця камера, от яку сьогодні виклали в інтернеті, що це перша камера, в якій сиділа Тимошенко. Чи були ви в першій камері, з якої вона там була? Ну, я був в першій камері, і я був в зараз в тому приміщенні, де вона знаходиться. Це камера номер 242, перша, і камера 260, це друга камера, в якій вона зараз перебуває. Вона іще перебувала в камері номер 300, але я, на жаль, не був в цій камері, мені важко щось сказати. Щодо першої камери, який її стан? Тому що там на відео дуже, дуже гарна камера. Ну, я вам скажу так, це приміщення площею, там, я не знаю, метрів 15, там два абсолютно стандартних ліжка. Там старезні були вікна, просто старезні, в яких були отакі щілини. При цьому, туалет відгорожений так трошки в приміщенні, я не заходив всередину, я не знаю, що там. Він відгорожений не до стелі, а так, ну, так би мовити, на, можливо, трошки вище людського зросту. При цьому стояли невеличкий стіл, дві табуретки і так далі. При цьому, ну, ремонт, напевно, там не робився з часів, коли Тимошенко перебувала перед тим, так точно. Так це зараз вона в цій камері? Ні, це 242, в якій вона перебувала перша. Це... Володимир Володимирович, ми знайшли от фото цієї камери. Вона? А, ні. Ні, ну люди, ну ви що? Ну... Промотай, Оксана. Промотай. Та ні. От це? Пробачте. От це? Ні, ну, люди. Нічого схожого, да? Ну, це пробачте, це називається бред і маразм. Ну, це не камера, в якій перебувала Тимошенко. Ви що? Ну, я вас благаю. Може, це просто переведуть. Ну, я не знаю. Я не знаю, що таке камера, в яку переведуть, я не знаю. Ні, ми розуміємо, що описання співпадає повністю з заявами Кузьміна про те, що Тимошенко краще, номер краще, ніж в готелі, тому просили у вас перевірити. Ви знаєте, нема питань, я би радив Кузьміну переселитися в камеру СІЗО в 242-у, і хай там сидить. Я би дуже йому радив, якщо там такі умови гарні, хай переїжджає разом з Януковичем. Дивіться відео, зараз тут є. О, значить, це тут... новий швейцарський, да. Корпус. Зараз камера. Це жіночий корпус, так? Да? Це жіночий корпус, це коридор. І далі там іде, це все склеп, це не то, да? Так? Люди, слідчий ізолятор, це дуже брудне, дуже чорне, грязне приміщення. Оце, принаймні до тих приміщень, де я перебував, в Лук'янівському слідчому ізоляторі немає жодного відношення. Ну, я вам кажу. Це немає жодного, ну, я сьогодні там був, ну, люди, це сірі, чорні стіни. Просто, ну, так. Да. Ну, а Фюлєй з пані Тимошенко зустрічався в медчастині, в її камері? Ну, що це таке, я не знаю, я вам чесно скажу. Дякую вам.